Добрий день, в ефірі Лає студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Наразі говоримо про пожежну безпеку і саме з фахівцями ДСНС. Це Марина Мартиненко, речниця ДСНС в Одеській області, і Володимир Пашевич, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям головного управління регіонального. Вітаю, дякую, що ви сьогодні прийшли. У вас дуже зараз щільний графік, і через те, що багато роботи в полях, так скажімо, і через те, що ви намагаєтеся просто у кожному медіа з кожного пристрою гаджету сьогодні розповідати про безпеку під час блекаутів. Так, Марино, наскільки насправді такий палаючий період, наскільки багато пожеж останнім часом, і чи побільшало їх з моменту, як почалися блекаути? Так, звичайно, зараз дуже важкий період, ДСНС на собі це дуже відчуває, відчуваємо щодня. Ви правильно сказали, що от у нас є лозунг «Запобігти, врятувати, допомогти». Тобто перше – це запобігти. Ми максимально, це профілактична робота. Це йде зараз робота із дітьми в школах, в садочках, онлайн, з населенням, рейди, просто рятувальники ходять, спілкуються з людьми через рейди, так само через засоби масової інформації, з вами, з іншими телеканалами. Ми намагаємося просто докричатися до людей, але, на жаль, у нас це дуже у нас виходить це робити, а у них не виходить нас почути, тому що кожна людина, мабуть, коли з нею щось трапляється, з її знайомими, рідними, тільки тоді розуміє, що може бути якась небезпека. А небезпека зараз чатує просто всюди і кожного дня. Так, збільшилась кількість і пожеж, і інших надзвичайних подій, тому що, наприклад, отруєння чадним газом, от є у нас зараз, розкажемо статистику, це не було спровокованих пожеж не було, але люди отруюються, люди потрапляють до лікарні. Ми взяли статистику з листопада по сьогоднішній день, але основна кількість випадає саме на останні декілька тижнів. Якщо на початку листопада там 1-2 випадки, то останні декілька тижнів у нас трапилось 11 випадків, коли люди отруїлися чадним газом. Це там, де залишились живі. Тобто є через генератор, ми знаємо ситуацію, коли юнак з дідусем загинули. А якщо прибрати цей випадок, то 11 випадків, коли отруїлися чадним газом, 19 осіб постраждало, із них 9 дітей. Тобто, там, наприклад, випадок – це коли через опалювальну піч двоє дітей, через там, де обігрівалися газовою горілкою. Тобто не просто там готували їсти там, або нагрівали воду, щоб попити чай. Саме обігрівалися в приміщенні, що категорично взагалі заборонено. Там отруїлося троє дітей. Так само різні випадки. Там в одному був камін на дровах, в одному розгерметизація газової колонки. Знову ж таки, через генератор. І ось цих 11 випадків 19 людей, які потрапили до лікарні. Це кричущі цифри насправді, тому що зараз ми розуміємо важкий час. Ми розуміємо, що там багато, особливо якщо у людей вдома немає газу, які тільки на електриці, вони знаходять різні виходи, різні способи. Заборонити людям чогось робити вдома або не робити ми не можемо, але ми можемо рекомендувати. Саме на це зараз і розрахована наша профілактична робота, яку ми максимально намагаємося проводити. Але щодня трапляються якісь надзвичайні події, щодня трапляються пожежі через електрику. Знову ж таки, є така зараз проблема – відсутність світла. І коли світло повертається, людина одразу розуміє, що їй треба вдома вимкнути все, тому що тут їй треба речі попрати, тут її треба приготувати, тут одразу їй треба помити голову, вимкнути фен, плойки, тут все поставити на зарядки. Цього не можна робити. Йде перенавантаження електромережі. І просто робити це поступово. Приберіться одразу там, або приготуйте, зробіть те, що необхідне на даний момент. Знову ж таки, зникає світло, вимкнули. Все, що у людей було увімкнене, воно залишається. Людина не думає, що вона зараз піде на роботу, піде кудись в магазин, піде погуляти, і світло, коли знову з'явиться, все, що вдома було увімкнене, воно таки залишиться. Тобто елементарно, тут немає нічого важкого. Якщо кожна людина просто це усвідомить і буде цього дотримуватися, то і знизиться кількість цих пожеж. Зараз немає жодного електроприбору вдома, який міг би бути, який можна назвати безпечним. Це може бути холодильник, бойлер, пральні машинки. Тому що коли повертається світло, одразу воно йде нестабільне, може бути перепад напруги і може статися коротке замкнення.
Ми кожного дня зараз чуємо, згорів телевізор, згоріла пральна машинка, згорів пилосос. Ми чуємо це кожного дня. Знову ж таки, чому? Або повертається світло, у людей це вже було увімкнене до цього, або вони в цей момент максимально все починають одразу вмикати вдома. Тобто, це не важко, насправді, зрозуміти це не важко. На жаль, ми живемо зараз в такий час. І наша свідомість саме від нас залежить зараз, наскільки ми можемо себе убезпечити. Якщо кажуть, всі просять, ну це не тільки наша служба, це стосується усіх, економте електроенергію. У вас є світло, економте її, але не економлять. Саме це стає причинами, що навіть це може не в квартирі статися якась біда, а може через те, що йде перенавантаження, згоріти електрощитова, яка є загальною для усіх мешканців. Також у нас щодня до ДСНС виклики, коротке замкнення в електрощитовій. І це виклики, якщо коротке замкнення, наприклад, з послідуючим горінням, або де ДСНС приїжджають. Але ж скільки таких коротких замкнень, де просто обладнання виходить з ладу, воно ламається і нас не викликає, тобто їх насправді ще набагато більше, ніж є у нас статистика. Знову ж таки, винні самі люди, які не дотримуються елементарних норм. Уточню тут, винен наш ворог, країна-агресор. Безперечно. Але ми маємо бути готові і ми маємо бути у насназі, аби убезпечити себе. І саме про безпеку в побуті, так, ми сьогодні з вами найбільше будемо говорити. Володимире, от давайте уявімо, людина зайшла до квартири, немає світла, так? Давайте уявімо таку прям ідилічну картину, що у нас є вже графіки, ми знаємо, що світло з'явиться за годину. Що має людина зробити, аби підготуватися до увімкнення світла, аби все було безпечно? Мабуть, по-перше, дочекатися того світла, так? Якщо воно з'явилося, поступово вмикати ті прибори, які йому дійсно необхідно підключити в даний момент. Які не можна вмикати? Давайте так, от мати думку відключення. Можна всі вмикати, але поступово це робимо. Ми повинні розуміти, що наша мережа розрахована на якусь потужність визначену. Тобто кожний споживач, він має визначену надавачам послуг якусь потужність, там або 2 кВт, 3 кВт умовно. Ми починаємо вмикати, включили бойлер, вмикнули бойлер, вмикнули там, у нас всі зараз будинки електрифіковані, вмикнули електроплиту, вмикнули там, треба нам конче прямо зараз приготувати їжу там, чи розігріти їжу, включаємо мікрохвильовку, потім у нас працює в цей же час холодильник. Обрати обов'язково треба. Або, це ж я на власному прикладі, тобто мені невістка розповідала, як вони це вдома роблять. Я говорю, як ви собі розумієте? Тобто, якщо це кожен в квартирі зробить, то обов'язково розподільча мережа, вона не витримає цю. Або не витримають запобіжники, або не витримає підвідна мережа, там, або не витримає взагалі, якщо у нас будинок заживлений до одної підстанції, може підстанція, у нас і таких випадків багато, коли викликаємося на підстанції, а це вже тривалий час, повинні її встановлювати. Тобто це не зараз приїхати, поміняти якісь дроти і воно вже працює. Це дуже тривалий час для відновлення. Поступовість увімкнення. А вже ж. Я маю на увазі терміни у часі. Тобто 5 хвилин між, скажімо, мікрохвильовкою і холодильником, 10 хвилин, година, скільки? Наприклад, тут людині треба попрати речі. Звичайно, все одно, там як би ми не економили, пральна машинка у нас періодично вмикається. В цей момент, коли працює пральна машинка, не починайте вдома пилососити, не починайте готувати на плиті, на електроплиті, не вмикайте мікрохвильовку, тому що вам треба щось розігріти. Якщо в цей момент працює пральна машинка, сядьте, почитайте книжку, поприбирайте, якщо ви прибираєте в квартирі, там пил повитирайте, але не треба вмикати інші електроприбори в цей момент. Все, пральна машинка допрала, там далі можна вже там попилососити, наприклад, просто одночасно, не вмикати все одночасно, а поступово. Спочатку одне, потім інше. Якщо ми розуміємо, там, що в нас є 4 години, да, це от зараз ми не про аварійні, да, а про стабілізаційні відключення говоримо, ми розуміємо, там, що сім'я, їм треба приготувати їжу. Вони наготували одразу, наприклад, на декілька днів. Зараз навіть, якщо немає світла, холодильники не працюють, зараз можна і на балконі тримати. Приготували на декілька днів. Тобто наступного дня, якщо ви не готуєте, вимкніть цю пральну машинку наступного дня, але не в той час, коли у вас вимкнені інші електроприбори. Тобто,
оце і є економія, оце і є поступовість. Свідоме ставлення до ситуації. Це є свідоме ставлення так до ситуації, тому що, знову ж таки, особливо коли от зараз довго нема, ми чуємо, там добу нема, там дві доби нема. Але коли з'явилося світло, от все терміново треба, от абсолютно все. Тим більше треба зарядити все. Тут да, тут ну це поки заряджаються телефони, павербанки, все інше не треба вмикати в цей момент. Там знову ж таки всі особливо те, що великої потужності. Ну це не важко. Насправді це не важко. До цього можна звикнути, до цього прийти, розуміючи наслідки, якщо все-таки вмикати все одразу. От вчора ДТЕК попросив взагалі не вмикати бойлери, кондиціонери на обігрів, пральні машини. Я так розумію, це прилади, які найбільш жадібні до електрики. Що ви порекомендуєте? Тобто, ну, без кондиціонеру на обігрів теоретично можна обійтися. Без пралки теж, ну, напевно, тиждень можна обійтися. З бойлером тяжче, бо у багатьох людей немає гарячого просто води. Гріти на електроплиті тоді, напевно. Ну, наприклад, якщо бойлер вимкнений, вимкнути все інше. Просто вимкнути все інше, і нехай оця електроенергія буде лише на бойлер. Ну, от, наприклад, у мене вдома, якщо коли немає світла, або я вимикаю з розетки, у мене два дні є гаряча вода. Після того, як да, бойлер він нагрітий, у мене два дні є гаряча вода. Це ж не так, що якщо нема бойлер вимкнули, все, всю ж секунду гарячої води немає. Ні, вона ж є. І з'явиться світло, знову ж таки, воно підігріється. І свідомість. Тут є свідомість. Якщо вчора конкретно ДТЕК попросили цього все вимкнути, то давайте на один день це все вимкнемо. Ну, будемо сподіватися до особливого розпорядження ДТЕКу, коли вони скажуть, а тепер можна, ну, принаймні, прати точно. Володимире, щодо отруєнь чадним газом, Марина вказала на статистику. Я так розумію, що це всі випадки пов'язані саме з використанням генераторів, так? Ні. Не всі. Розкажіть, будь ласка, які там ще є. Випадки – це була піч, банальна піч. Використання діти отруїлися, тобто вона була несправна, були тріщини в самій конструкції печі. Були випадки, у нас було в області був випадок, нам тижня, здається, півтори назад. Тобто є такі засувки в печах, старих печах, є засувки для того, щоб регулювати тягу, скажімо так. Тобто люди закрили засувку, не присвідчуючись в тому, що ну, вже прогоріла піч, там ще залишалися залишки тліючих або вугілля, або там дров. Вони закрили і відповідно гарячий газ пішов не на вулицю через димохід, а пішов десь через якийсь отвір і пішов в кімнату. Також відповідно отримали отруєння гарячим газом. Ну, двоє дітей. Двоє дітей, так. Такий випадок був, це з Марина Вячеславовна розповідала, це у нас діти отруїлися від газового балону. Тобто в приміщенні був поставлений газовий балон для обігріву. Я так певний, що для того, щоб економити тепло, було зачинені двері, було зачинені вікна. Відповідно, три дитини у лікарні. Також випадки використання генератором. Ну, ми не повинні їх ставити в приміщеннях, але люди нехтують цими вимогами, ставлять в приміщеннях. Причому ці приміщення суміжні з житловими приміщеннями, кімнатами, то може була нещільна дверь, чи ще дверці закриті, ще вихлопні гази потрапили в приміщення, і ну, також люди отримали отруєння. Ну, добре, що вони живі, слава Богу, що вони знаходяться, ну, отримали відповідно вчасну медичну допомогу, і у нас немає летальних випадків, але ж є літальні випадки по Одеському району. Історія, коли на балконі ставлять генератор. Ну, нібито на вулиці, але це впритул до квартири. Ну, давайте так, наша рекомендація категорично забороняється використання генераторів побутових в багатоквартирних житлових будинків. Чи то на балконі, чи то на криші. Це є певна небезпека. Тобто це легкозаймиста рідина. В основному у нас побутові маленькі, це бензинові. Ну, це легкозаймиста рідина, яку ми повинні занести, по-перше, якийсь бензин в якоїсь ємності. І багато хто це робить просто в якісь там бутилках, 2 літри, дуже зручно, приїхав, прийшов, заправив, все нормально. Але ми повинні розуміти, що це небезпечно. Навіть при заправці з скляної бутилки або ж з пластикової, це може бути пожежа просто при заправці генератора. Також, чим небезпечний генератор навіть на балконі. Тобто
трошки нещільно закрили двері. У нас бувають низькі тисячі, ще щось. У нас або навіть в будинок може потрапляти в свіже повітря, скажімо так, але не буде не свіже, буде з вихлопними газами, відповідно буде накопичувати концентрацію в приміщенні, а воно агарний газ, ми його не відчуваємо. Тобто людина може навіть не відчути, коли їй буде зле. Ну добре, коли хтось поруч зрозумів, що людині зле стало, вони викликали швидку і своєчасно дали допомогу. Тобто в будинках це заборонено в багатоквартирних. Можливо, там Державна служба надзвичайних ситуацій зробила відповідні рекомендації, тобто вони повинні стояти на вулиці на відстані не менше 6 метрів від споруди, подалі від вікон дверей, користуємося сертифікованими розетками. Бажано його ставити під якимось навісом, щоб не потрапляла волога, тобто в дощ не потрапляв. Ну, про заправку я казав, вмикати його тільки через відповідні з'єднання. Правильно. Тобто у нас дуже багато привіз генератора, нема розетки, щоб підімкнути. Та взяли провода, всунули. Поки так. Спічки ми зафіксували, все супер, все працює. Ну, я таке теж бачу неодноразово. Тому випадків, коли вибухають генератори, були в Одесі чи ні? Сам генератор він не вибухає. Вибухають або пари бензину. Такий випадок був, у нас отримав опіки чоловік. Здається, при заправці та подробиць не знаю, але він отримав опіки і знаходився в лікарні. Тобто при заправці спалахнули пари бензину, і він відповідно отримав опіки, і відбулася пожежа. До речі, в пристосованому приміщенні це було не в будинку, це було поруч з будинком, там якась прибудова чи ще. І він, працював двигун, скоріше за все, він заливав бензин або пролив, або ще щось, і стався спалах, і він отримав опіки. Хоча не можна під час працюючого генератора заправляти його. Він гаряє вихлопні, сам двигун гарячий, вихлопна система гаряча, там температура вихлопних газів дуже висока. Тобто треба вимкнути генератор, дати йому гасити, потім вже заправляти. Так. Угу. Які ще моменти з генераторами, Марино, треба дотримуватися оцих моментів, аби все було нормально? Зараз люди масово їх купують, масово ними користуються. Саме перше, що ми кажемо, є інструкція. Книжечка. Є інструкція, де чітко все прописано, як ним користуватися. Якщо чітко дотримуватися цієї інструкції, то і не станеться ніякої надзвичайної події. Звичайно, знову ж таки, купувати в ліцензійні, вимагати сертифікати в сертифікованих точках продажу, тому що зараз розуміємо, що дуже багато продавців, які розуміють, що на цьому можна заробити. Тому лише в сертифікованих точках продажу і чітко читати інструкцію. Якщо по ній все робити, так як там написано, нічого із того, що зараз ми розповідаємо, просто не трапиться. Люди порушують правила. Уся небезпека і усі події, які трапляються, через те, що правила порушують. Найголовніше купувати спершу в точках, так, ліцензійного продажу. А я точно знаю, що багато одеситів купує саме на 7-му кілометрі, і мені здається, там навряд чи є сертифікати якості у цих приладів. І це додає вам потім роботи ще більше. Але там є інструкція, там є така книжечка, яка називається інструкція. Ми привезли до генератора, намагаємося зразу включити і спробувати, як він буде працювати. Просто візьміть, почитайте, потратьте своїх 5 хвилин свого життя. 5 хвилин, там все. Не, якщо китайською, то це вже не сертифікований продукт. Наскільки я розумію, там навіть в китайців, до речі, навіть українською мовою буде інструкція. Тобто вони більш прилаштовані. Будь-який сертифікований продукт в Україні, який ліцензований, там обов'язково буде українська мова. Так, все, взяли на замітку, для глядачів взяли на замітку, що обов'язково має бути національна наша мова. Генератори самі по собі не вибухають. Балони газові вибухають через те, що мають оцю речовину всередині. Маємо, я так розумію, вже кілька прикрих прикладів, так, по Одесі, бо пальнички оці великі, середні, маленькі, до яких доєднується газовий балон, інколи маленький, інколи великий, люди не дуже розуміють, як правильно користуватися. Давайте внесемо тут теж свої поради. Трошки реклама, так, як ми почали відбуватися в дані події, у нас Державна служба надзвичайних ситуацій через свій канал, Фейсбук, скажімо так, вона, мабуть, раз в день-два викладає відповідні застережні там правила використання електроприладів, газових приладів, там генераторів, тобто пічного опалення, свічок. Тобто ми всі ж сьогодні, як то кажуть, діджиталізовані, ми можемо цю інформацію знайти в мережі, перш за все. Але що вони рекомендують?
те ж саме, що і генератори. Купуємо продукцію виключно сертифіковану в відповідних точках продажу, щоб читаємо інструкцію для використання. Ну, ми ж ці всі балони – це туристичні балони. Вони призначені для застосування в якихось походах, там, десь на риболовлі там, чи на охоті, тобто зігріти там якусь їжу або чай, або каву, то неважливо. Ми приносимо їх домой, це вже додому внесли в квартиру, це вже небезпека якась є. Що рекомендує Державна служба надзвичайних ситуацій? Це, якщо ми вже використовуємо його, по-перше, ми його не повинні, це, там знаходиться газ в стиснутому стані. Тобто його не можна нагрівати ні в якому разі. Мабуть, ці події, що відбулися в Одесі, це, мабуть, стався перенагрів з балону, він вибухнув відповідно від надлишкового тиску. Тобто, ставимо в приміщення, щоб була відповідна вентиляція. Бо якщо у нас, якщо до будинок газифікований, то там до нього, до того приміщення, де становиться газове обладнання, є певні вимоги щодо вентиляції, щодо приточної вентиляції, тобто потрапляє приміщення зовні. Також щорічно перевіряються вентканали. Це обов'язкова вимога газової служби. Тут, в будинках, такого немає, його не передбачено. Тому повинна бути в приміщенні вентиляція гарна вентиляція. Тобто не зачиняємо ніяким разом ні двері, ні вікна. Повинно бути свіже повітря. По-друге, ми його повинні вставити, не ставити ніякому разі на плити, електроплити. Тобто не ставити поруч, щоб були якісь горючі конструкції, тобто або мебель, або будь-які, або все це в будинку може бути що хочеш. Не залишати його без нагляду. Тобто є діти, є тварини. Ні в якому разі не нагрівати балон. Тобто ніякому. То розуміємо, що це буде якесь краще горіння, там, коли нагрієш балон, там краще гази виділяються. Створюється надлишковий тиск, і вони відповідно краще горять горілка. Ці всі пальники предназначені для малої посуди. Посуду. Тобто в ніякому разі не ставимо великі петельні там, чи кастрюлі, які будуть знаходитися безпосередньо над балоном і відповідно його від близького стану нагрівати. І також може бути ризик займання. Перевіряємо щільність з'єднань. Дуже просто. Мильний розтвор, взяли посудомийну мочалочку і пройшлись, обмочили цим мильним розтвором. Якщо буде десь витік газу, то дуже буде видно чудово. Тобто, якщо є якась небезпека, або перепід'єднали, або взагалі винесли з приміщення, щоб не наражати себе на небезпеку. А що буде видно, я тут не дуже зрозуміла. Бульбашки. Якщо є витік газу, то буде просто йти виходити бульбашки. Почути носом можна? Якщо ти відчуваєш запах газу, ні, Марина, воно не допомагає так? Не настільки. Чому? Дуже часто через що є отруєння взагалі? Не через витік газу, а через те, що коли працює вже ця горілка, і ці продукти горіння, які виділяються при горінні, вони є небезпечні для здоров'я і життя людини. А ці продукти горіння, ти їх не відчуваєш. Немає в нього ні запаху. Немає. Люди, тут вже, знову ж таки, ті 19 осіб, які чадним газом, які залишилися живі, там були якісь симптоми, коли вже починається запаморочення, людині стає, вона втрачає сили. Це були перші симптоми, і тоді вчасно кинулися і надали усім допомогу. Тобто це тільки по симптомам можна зрозуміти, що щось не так. А так ти не відчуєш, що в квартирі є оці небезпечні речовини, якими ти дихаєш. Знову ж таки, якщо при роботі газових горілок повинно бути хоча б провітрювати квартиру. А ситуація, яка була з дітьми, де троє дітей постраждали, вони обігрівали квартиру. Не те, що готували і при цьому провітрювали, вони обігрівали, вони взагалі все зачинили. І як колега мій розказав, як перевірити з цим мильним розчином не тільки газові горілки, газові балони. Зараз дуже багато, особливо в приватному секторі, коли люди користуються газовими балонами і в них плити, газові плити. Знову ж таки, може бути розгерметизація цих газових балонів. В листопаді був випадок в місті Болград, де
саме через цю причину стався вибух, загинула мешканка будинку, де це сталося. Знову ж таки, зараз це великий плюс для людей, в яких є газові балони, газові плити. Але не наражати знову ж таки на небезпеку, перевіряти, щоб нічого не було пошкоджено, щоб все було ціле. І отак цим мильним розтвором, розчином перевіряти, чи немає ніякого витоку газу. Ну от зараз, якщо брати багатоквартирний будинок, то десь на 5 квартир в одній точно буде от така, як, ну, прилад для нагрівання газовий, так, і газові балони. І от буквально сьогодні я була у своєї знайомої, вона так відкриває ящик, а у неї просто на полиці штук, напевно, 7 вже стоїть таких невеличких балончиків. І от саме від таких хазяюшок я дізналася, що ці балони деякі умільці підзаряджають. Тобто газ закінчився, несуть до чоловіка, суто не сертифікованого, він заряджає, але люди розумні і фахові дуже-дуже просять цього не робити, тому що розболтуються оці кріплення, і точно такий балон вже буде травити, якщо його вдруге, втретє використовують. Стикалася з проблемою саме таких балонів маленьких, знову ж таки, кажемо переважно про квартири, звісно. Ну, не можна цього робити. Якщо це одноразовий балончик, ним його використали і його утилізували, його викинули. Відповідним чином утилізували. Тобто, а, до речі, а як? Ви знаєте, ви можете розповісти, як? На жаль. Ну, треба звертатися до екологів, напевно, і до людей, які займаються цим процесом, так? Ну, краще так. Але те, що ви розповідаєте, передзаряджати, ну, цього не можна робити. Знову ж таки, от ви все правильно кажете, що це... Ці газові балончики – це вже потенційна небезпека. Вже. Давайте так. В газовий балончик закачується відповідний газ, що необхідно закачати в дану суміш газів, яка закачується в даний балончик. Яким ми можемо розуміти, та людина, яка заправляється, скажімо так, кустарним методом, який він газ заправляє. Може, той балончик не застрахований саме під цей газ, може, під тому надлишковому тиску, він просто вийде з ладу, може взірватися, ну, просто взірватися. Ну, тут треба розуміти ці питання. Я вам скажу чому, тому що економія, знаєте, яка? Маленький балончик 80-100 гривень, а той, який тобі на заміну порожнього дають, 40 гривень. Ну, тобто вдвічі людина економить, але це може коштувати її життя. Так, от я тільки хотіла сказати, наприклад, зекономила 50 гривень, але 50 гривень за свою безпеку, вона зекономила на своєму житті, здоров'ю, на своїй безпеці. 50 гривень. Ну. І ще одне питання. Дуже багато зараз використовують, окрім генераторів, акумулятори. Ну, запитують, наприклад, роутери, ну і взагалом для освітлення приміщення. Чи є у цих приладах якась певна небезпека також для закритих житлових приміщень? Ну, як будь-яка електрична мережа, вона має певну небезпеку вже ж. Тобто, є відповідний, ну, я би радив це робити, по-перше, через фахівців, які розуміються на цьому питанні. По-друге, у нас дуже багато випадків, коли людина використовує, ну, свій акумулятор з автомобіля. Він знімає, прийшов, під'єднав клеми, все працює, все супер. У нього опаленість, там десь якесь живлення. Потім починає його заряджати. А чого понесе на вулицю? Давайте з'явилося світло, поставив зарядний пристрій, заряджає вдома. Кислотні акумулятори не дуже небезпечні. Тобто при заправці. Ну, при зарядці акумулятора виділяється горючий газ, вибухонебезпечний газ. Недаремно на підприємствах це такі акумулятори заряджаються в відповідному місці з примусовою вентиляцією, ну, з контролем параметрів зарядок і все таке інше. Тобто в мене були випадки, коли вибухали при зарядці, вибухали акумулятори. Я виїжджав особисто на такі пожежі. Тому в квартирі я такого, ну, би не порадив робити. По-друге, ну, на що б звернув би увагу, все-таки ж на навантаження. Ми покупуємо пристрої, у нас, до речі, зараз дуже багато пристроїв, які приїжджають, вони також не сертифіковані. Тобто пишуть, що воно максимальна напруга така, насправді показники занижені, і навіть той прилад, він буває в якихось випадках небезпечний. Тобто ми підключили його до акумулятора і думаємо, ну, зараз вмикнемо холодильник, підключили цей прилад, раз і задимів. Ну, це будь-який електроприлад є не небезпечним. Тобто він буде небезпечним при певних умовах. Дотримуватися вимог виробника, є ж так само, є ж інструкція і в цих девайсах.
скажімо так. Є інструкція до акумуляторів, вони гелієві, вони більш безпечні. Але ж ми ж розуміємо, що якщо ми створимо умови для аварійного режиму роботи, то він обов'язково відбудеться. Незважаючи, чи то 12, чи то 220. Тобто є умова, там переріз кабелю невеликий проводу, і може ізоляція загорітися, може, що хочеш, може відбутися. Пам'ятаєте, після пожежі трагічної на Троїцькій у нас просто пішла така акція, що в кожній квартирі, в кожному будинку має бути вогнегасник. Чи радите ви сьогодні людям, які мають і пальники, використовують газ в своїх помешканнях, все ж таки про всяк випадок мати вогнегасник? Навіть коли цього ситуації не було, ми рекомендуємо, щоб в будинку був вогнегасник. Цей вогнегасник – це первинний засіб пожежогасіння. Тобто, якщо щось трапляється, вогнегасник допоможе запобігти пожежі в великих масштабах. Тобто, тільки коли на її ранній стадії. І так як ми працюємо в ДСНС, ми бачили дуже багато випадків, коли саме за допомогою вогнегасників пожежі не виникали. Ну, тобто пожежі одразу були ліквідовані. У нас навіть зараз, до речі, багато є інформації. Да, щодня що ліквідовано до прибуття вогнегасника. Тобто людина взяла там, забула там на плиті готувала їжу, щось забула, вийшла в магазин чи ще щось. Прийшли, використали все чудово. Чи щитова загорілася там в парадні, вибіжали. Вогнегасником. І все. І це на первинній стадії. По-перше, це мінімізує наслідки, легше відновити. По-друге, це безпека. Це ж все-таки ж. Майже щодня, читаючи довідки наші, ліквідовано до припадя підрозділів. Тобто про пожежу нам повідомили. Підрозділи виїхали, але приїжджають, по факту вже ліквідована пожежа. Тобто скористався вогнегасник. Тому звичайно рекомендуємо. В ліцензованих точках продажу вимагати сертифікат. Обов'язково дивіться кожен вогнегасник. Він проходить технічне обслуговування один раз на рік. Коли людина купує це от просто зараз почуйте, кожен, хто хоче купити. Подивіться по даті, щоб він був свіженький. Не так, що ви купили, а він там з листопада минулого року і вам там... А свіженький це скільки? Місяць, щоб пройшов? Не більше. Тиждень-два. Тому що рік прийде, треба йому робити технічне обслуговування. Дуже часто бувало, що люди купують, а там через місяць він уже все, його треба вести. Тому завжди дивитися. Він не буде не виконувати свої функції, але може не виконати. Його може не виконати. Його рекомендується перевірити. Не рекомендується навіть норми наполегливо вимагають його перевірки. Тобто це не просто бажання, це вимога, щоб щорічно він повинен пройти технічне обслуговування та перевірку. Для того, щоб якщо це працював, порошковий вогнегасник там, або вуглекислотний, там його відповідно, щоб і він, вони перевіряють і запорний пристрій, і як його вагу, щоб бо вуглекислота може там при якихось умовах там. Всяке буває, десь впав, десь ще щось. Ми не звернули увагу, а він там тихесенько витравив собі за цей час і все. Він вже, недієздатний. Орієнтовна ціна яка? Я не скажу. Не готові відповісти, не моніторю. Складно. Тоді направляємо наших глядачів до Google. Зараз давайте мережу інтернет заставити. Дуже багато прикладів, предложень. Хто хоче купити, заходите в мережу інтернет, купити сертифікований вогнегасник обов'язково. Так і водило запитки. І багато є фірм, організацій, які мають на це ліцензії. Ми ДСНС, ми кажемо, що воно повинно бути, але ми не продаємо. Ми не маємо на це право, ми не маємо на це ліцензії. А є фірми, які мають на це ліцензію і продають сертифіковану продукцію. Було б не 100% безпечно купувати. Скоріше, розумію. Але тоді це буде лобіювання якихось інтересів постійно, що треба у нас купити. Ми ще й контролюючий орган, тому це буде не дуже зручно. Це я вже запам'ятала про контролюючий орган. Марина постійно це каже, ми не караємо, ми попереджаємо. Так? Дивіться, ще про страхи одеситів. Я їх інколи в ефірах озвучую. Дуже багато слухав одеситів. От один із них, він пов'язаний саме з вашою службою. Якщо, не дай Бог, так складеться, що буде масовий обстріл, і знову вимкнуться насосні станції, і вимкнеться опалення, тоді, можливо, доведеться спускати воду з труб. І, по-перше, це призведе до максимального обледеніння міста, і, по-друге, це просто, скоріш за все, буде
така просто надзвичайна ситуація великого масштабу. Якщо я не помиляюся, десь щось подібне було під час великої аварії в Маріуполі, можливо, у 2006-му, можливо, помиляюся. І там насправді ну просто довелося все місто рятувати тоді. Чи готові сьогодні ДСНС до таких викликів? Ну, рятувати від чого довелося місто? Ну, тобто, всі, у людей да, не буде вдома води, опалення, але рятувальники не приїдуть їх від цього рятувати. Але у нас для цього є пункти незламності людям, яким треба буде, знову ж таки, не буде світла, наприклад, підзарядитися, прийти попити чаю гарячого, зігрітися, там мережа інтернет, щоб можна було зв'язатися зі своїми рідними, та й просто гарні слова від рятувальників, це ми їм забезпечимо. Пункти незламності, скільки їх на тепер? Ми з вами спілкувалися, коли відкрили перший день, перший пункт, так? Їх зараз саме від ДСНС, ну є від органів влади, також від інших служб, саме від ДСНС в Одеському регіоні є 59 пунктів незламності, і було 55 тоді, коли ми з вами останній раз бачились. Зараз вже 59, вони працюють усі, працюють незалежно зараз від того, чи є світло, нема. Ну, тобто один день може бути дуже багато людей, другий день там ну, небагато, але вони працюють щодня, вони працюють цілодобово, якщо почнеться таке масштабні якісь проблеми в країні, то так буде, він буде далі працювати. Ми завжди, завжди раді людям, завжди готові допомогти. Побачити їх можна на загальній мапі. Незламність.gov.ua. На цьому сайті можна подивитися по області, по регіону, найближчий пункт незламності, який є. Якщо не працює інтернет, ну бувало в нас таке, через органи влади в пожежних частинах, у відділках поліції, всі ці адреси можна буде знайти. Так, ну і ще сарафанне радіо в Одесі так. Теж, так? Немає зараз у ДНС проблем, у ДСНС проблем з паливом для генераторів, для пунктів незламності? ДСНС все нормально. Зараз відчуваємо колосальну підтримку держави, відчуваємо колосальну підтримку від закордонних наших колег. І все у нас зараз обладнання, оснащення, техніка, повністю ДСНС забезпечено. Дуже гарні новини. І наостанок про новорічні свята. Я так розумію, що коли в країні воєнний стан, то природньо і нормально будь-якому громадянину розуміти, що використовувати фейерверки, петарди просто не можна. Це незаконно. Але, знаючи деяких представників нашої національної спільноти, можемо передрікати, що таке станеться все ж таки. Ви знаєте, в цьому році, мабуть, вперше ми не боїмося Нового року, як свята, яке може привести до якоїсь надзвичайної події. Тому що, якщо минулі роки це було масово, фейерверки всі оці там ну, різні, то в цьому році, навіть якщо це буде, то це буде дуже-дуже мало, це буде від несвідомих громадян, але цього буде дуже-дуже мало і воно не призведе до тих наслідків, які було б, якщо б це було масово. Ну, будемо просити просто так одеситів нагадувати ще час до Нового року. Просто, по-перше, не купувати. А їх нема продажу зараз? Да, да. Офіційно немає продажу. Офіційно продажу немає, заборонено. Да, але не купувати, не користуватись тут навіть не стільки в мірах безпеки, тільки взагалі в нашому громадському якому-то обов'язку перед країною. Ну що ж, я вам дякую. Як завжди, традиційно бажаю вам і вашим колегам поменше роботи все ж таки. Нехай одесити будуть свідомими і дуже обережними до свого житла, до умов безпеки, до своїх родин. Дякую вам за роботу. Сьогодні гостями нашої студії були представники Головного управління ДСНС в Одеській області. Цей ефір для вас провела я, Ольга Гвоздецька. Дякую, що були з нами. Бережіть себе.